Береш маєчку для продуктів, заплати за неї. В Україні хочуть офіційно встановити ціну на маленькі поліетиленові пакети. Незабаром купу таких вже не набереш у магазині. За кожен пластиковий клаптик доведеться викласти щонайменше 2 гривні. Коли на маєчки введуть таксу і чи готові люди платити за поки що безкоштовне пакування, знає наша Ніка Лобанська. Карен від одноразових пакетів відмовився ще рік тому. За звичку взяв ходити до супермаркету тільки з власною торбинкою. Ну, на самом деле, дуже удобно. Дома не захламляються цим мусором, поліетиленовим. І місце мало займає. Закон про відмову від пластику Верховна Рада ухвалила ще у червні. Наповно він має запрацювати з грудня. Під забороною невеликі пакети, так звані маєчки, 50 мікрометрів завтовшки. Ті, у які ми звикли пакувати фрукти та овочі. Відтепер за них доведеться платити від 2 до 3 гривень. Така ціна на звичайні маєчки завели. Каже Інна. Думаю, що це дороговато. По можливості, звісно, якщо будемо старатися не забувати брати з собою пакетики. Якщо я прийшла покупати товар і мені не во що його взяти, звісно, мені придеться його купити. Це однозначно. А от продавчині на ринку кажуть, через новий закон змушені будуть підняти ціни на продукти, бо пакети їм теж доводиться купувати. На кожного покупателя 3-4 пакети. Далі, якщо 100 покупателів, вважайте самі. Я їх даю безплатно людям. Тобто не може підійти старенька жіночка і купувати пакет, це буде все одно незручно і дорого. Утім, такі ціни на пакети не остаточні. Їх встановлюватиме Кабмін, кажуть юристи. Цього тижня відповідне рішення з'явилось на сайті уряду. Та за нього ще не проголосували. А коли проголосують, задарма маєчку в магазині не візьмеш. Якщо спробуєш, штраф від 1700 гривень до 3400. Ці штрафи будуть накладатися на безпосередню торгівельну організацію, тобто продавця, який або безоплатно надав цей поліетиленовий пакет. І контролювати це і виписувати штрафи буде наша служба, Держпродспоживслужба. Це, можливо, будуть, як завжди контролювали, контрольні закупки тощо, скарги споживачів. Та платні маєчки – це лише перший крок всеукраїнської відмови від пластику. Повністю зникнути з супермаркетів та ринків вони мають з 2023 року. А замінять їх торбинки, паперові та біорозкладні кульочки. Однак до цього часу у пластикові пакети ще можна буде покласти рибу, м'ясо та сипкі продукти. Ніка Лобанська, Олександр Моренко, Владислав Смичков та Євген Дрозд. Деталі.